Від 13 квітня Ужгородська райлікарня на 14-денному карантині. У 8 медпрацівників уже підтвердили коронавірус. Одна із них на лікуванні в обласній інфекційній лікарні із середньою важкістю захворювання. Решта – вдома на самоізоляції під наглядом лікарів. Зараз на коронавірус тестують 60 медичних працівників. Проте методом ПЛР мають перевірити усі 200, котрі, ймовірно, контактували із хворими на COVID-19. Зараз у лікарні перебувають пацієнти, котрі чекають на результати коронавірусу. Нових пацієнтів лікарня поки не приймає. Працівники, які не мали тісного контакту та які не мають будь-яких проявів респіраторних захворювань, щоб пришвидшити процес, ми будемо обстежувати швидкими тестами. Поліклінічне відділення, так як і всі інші, прийом хворих не проводить. Але працівники, здорові працівники, які не перебувають на лікарняних листках, у засобах індивідуального захисту знаходяться на робочих місцях. Вони працюють з документацією, ми якраз перебираємося у нове приміщення відремонтованої поліклініки.